17 на годиннику на телеканалі «Поділля Центр» «Час новин». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Вітаємо. У двох тергромадах області, де 29 квітня відбудуться вибори, утворили територіальні виборчі комісії та сформували їхній склад. Про це нам повідомили очільники цих ТВК. Нагадаю, наприкінці квітня обиратимуть місцевих депутатів та селищного голову Білогірської ОТГ. На перших місцевих виборах тут голосуватимуть жителі 25 населених пунктів, у яких мешкають 6 тисяч людей. Всім необхідним дільниці забезпечені, працюємо. Будуть обирати голову територіальної громади, будуть обирати депутатів. До Шаровечківської ОТГ, де 29 квітня теж відбудуться перші місцеві вибори, увійшли дві сільські ради, а це 4 села. За словами голови ТВК Валентини Сидорчук, виборчий процес у громаді розпочався, і зараз комісія готується до реєстрації кандидатів. Обиратимуть голову об'єднаної територіальної громади. До цієї громади війде 4 села – Шаровечка, Мацьківці, Волиця і Малашівці. І будуть обирати депутатів сільської ради. Вже ніхто не реєстрований. Ми починаємо реєстрацію з 26 березня і по 4 квітня включно. Хмельницький зоокуточок, який працював у мікрорайоні Дубове, змінив адресу, назву і розширив площі. Про це повідомив власник звіринця Сергій Пальохін. Левів, ведмедів, лисиць та вовчення перевезли на вулицю Степанкова 3/1. Нині там будується реабілітаційний центр для диких тварин. Коли він запрацює і в яких умовах проживатимуть звірі, дізнавалася Наталя Сідова. У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Пальохіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують нові вольєри і встановлюють клітки для звірів. Близько 30 тварин вже переїхали на нове місце. Ще стільки ж теплолюбивих тварин поки що живуть вдома у Сергія Пальохіна. Він запевняє, травмованих виходжує і за можливості випускає на волю. Чому він називається реабілітаційний центр? Тому що в основному процентів 90%, що тварини, це бувши, скажімо так, артисти цирка і тварини, які були травмованими охотниками, ті, що тварини перебували в цирку, скажімо, медведі, лев, то вони повернути їх в дику природу вже неможливо. Їх треба десь, щоб вони зберігалися, ну, жили, скільки їм положено прожити. Сергій Пальохін більше року шукав нове місце для тварин, бо, каже, у мікрорайоні Дубове їм стало затісно. Перейнявся проблемами звірів та їхнього господаря, один з хмельницьких підприємців. Він безкоштовно передав під реабілітаційний центр для тварин 2 гектари землі. Облаштувати його Сергій Пальохін планує впродовж 2 місяців. По законодавству і по нормативним актам для двох медведів треба 60 квадратних метрів. Їм вольєр будується десь порядка 120 квадратних метрів. Для левів, от як бачите, зимний варіант є і літній, ну, вони собі самі можуть передвигатися, так само положено на двох левів. 60 квадратних метрів, у нас є 150 квадратних метрів. Голова громадської організації і захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича переконана, до роботи звіринцю слід залучати спонсорів. Він це робить, скажімо так, на ентузіазмі, вона не фінансується особо там ні з міста, ні звідки. Тому я думаю, якщо б йому знайти гарних спонсорів, і він би зробив ці вольєри типу сафарі-парку, щоб там були якісь наближені до природних умов, я думаю, тоді дітям і людям, і навіть нам, захисникам, було б набагато, ну, якби приємніше. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков неодноразово лікував та рятував життя підопічних Сергія Пальохіна. Він добре знайомий із його тваринами, тож вважає, звірам на новому місці буде добре. Цих тварин Пальохін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Тваринам там буде добре. Прийняти перших відвідувачів реабілітаційний центр для диких тварин готується наприкінці травня. Наталія Сідова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Понад 10 тисяч випускників з Хмельниччини зареєструвалися на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, 5,5 тисяч заяв надійшли від випускників шкіл, решта – від тих, хто раніше закінчив вищі навчальні заклади та профтехучилища. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування учасники ЗНО отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня.
10,5 тисяч реєстраційних заяв, але ми ще повинні розуміти інше, що вчора був останній день надсилання інформації, і ті, хто вчора зареєструвався і вчора відправив документи до Вінницького регіонального центру, вони будуть опрацьовані. Щодо основної сесії, основного ЗНО, то в нас буде діяти 7 округів. Це місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський, Красилів, Старокостянтинів, Ізяслав, Славута та Шепетівка. В нас вже є схема довезення учнів, які будуть закріплені до певних пунктів тестування. Всі вони будуть підвозитись шкільними автобусами. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 22 травня із тесту з математики. Результати тестування з усіх предметів учасники ЗНО отримують на власні інформаційні сторінки до 21 червня. Шістдесят троє людей звернулися до Хмельницького травмпункту впродовж останньої доби. Це на 13 осіб більше, ніж у неділю, повідомив завідувач медзакладу Руслан Колєсніков. За його словами, травми на вулиці отримали 12 подолян. Це здебільшого переломи рук та ніг, а також забої. Випадків обмороження медики не фіксували. Хворих на грип та ГРВІ в області стало менше. Наразі Хмельниччина не перетинає під порогу. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінар. У Дунаєвецькому районі підпоріг перевищено на 43%. Високими показниками захворюваності залишаються в Чемеровецькому, Старокостянтинівському та Шепетівському районах. До інших тем. 132 роки виповнилося оригіналу книжки Тараса Шевченка, точна копія якої представлена у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Кобзар – поема «Гайдамаки». Цю рідкісну книгу у своїй колекції зберіг житель Чернівців Микола Джуряк. І саме з неї у Львові зробили копію до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Цьогоріч книжку придбали для Хмельницької книгозбірні. І саме тут з нею можуть ознайомитися усі бажаючі. Ми ж у наступних інформаційних випусках розкажемо про шевченкових гайдамаків більш докладно. Перший міський конкурс юних піаністів відбудеться у Хмельницькому. Його засновник – місцева дитяча музична школа номер 1 імені Миколи Мозгового. Стартує захід 29 березня. Його учасники виступатимуть у трьох номінаціях – сольне виконання, фортепіанний ансамбль і соліст з оркестром. Перший міський конкурс юних піаністів, який собі містить три категорії. Учасники наші будуть приймати участь віком з 7 до 9 років, з 10 до 12, з 13 і старше років. Всі дітки є учнями наших мистецьких шкіл. Всього налічуватиме конкурс 33 учасника в сольній номінації. І ще в нас є дві номінації – це ансамблеве виконання і номінація сольне виконання, тобто фортепіано у супроводі оркестру, де партію оркестру виконуватиме викладач на другому фортепіано. Баху 333. Артисти Хмельницької обласної філармонії запрошують послухати музику відомого композитора. У виконанні солістів Наталії Молдован, Тараса Малика та Валентини Леонової прозвучать кращі твори Йоганна Себастьяна Баха. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Концерт розпочне прелюдія і фуга соль-мажор. Також в концерті прозвучить соната соль-мажор для флейти та органу, буде багато арій з кантат, також будуть хоральні прелюдії. Ну і, звісно, на завершення концерту, як завжди, це вже традиційно, буде звучати токата і фуга ре мінор, по суті, твір, заради якого всі і приходять на ці концерти, бо всі в очікуванні цього шедевру. І наостанок про спорт. Золото міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ виборола хмельничанка Аліса Герасименко. Спортсменка стала кращою серед юніорок у ваговій категорії до 44 кілограмів. На рахунку хмельницьких тхеквондистів – 2 срібних та 4 бронзових нагороди. На цьому ми випуск завершуємо. Побачимося вже о 19-й годині в Подільській панорамі. Дякую, що були разом із телеканалом «Поділля Центр».